Коломия відзначила День молоді. Це всеукраїнське свято, яке з 1994 року відзначають в останню неділю червня. Зазвичай найголовніша його ціль – підтримати молодіжні громадські об'єднання та привернути увагу до проблем молодого покоління. Про те, як коломийська молодь відсвяткувала своє свято, розкаже Ольга Гереджук. Цьогоріч Коломийська громада відзначила День молоді без традиційного концерту та веселощів. Це пов'язано із ситуацією, що склалася в країні. Влаштували велопробіг та хресну ходу на Воскресінецьку гору. Там відправили молебень, нагородили громадських активістів та влаштували стрільби. Оргкомітетом по святкуванню Дня молоді було вирішено не проводити розважальні заходи в зв'язку з антитерористичною операцією на сході України. Там беруть участь наші земляки, наші побратими, хлопці. І тому ми не могли розважатися в такий важкий час, проводити концертні різні програми. Та коломийська молодь відреагувала позитивно. Вони також погоджуються з тим, що не потрібно святкувати зараз так дуже активно. Коломийська молодь – це неабиякий скарб для міста. І в кожному місті України є такі люди. Саме вони збудують міцну державу, переконаний єпископ Коломийський і Косівський владика Юліан Гатала. Молодь – це наше майбутнє. І коли говорять, що наша молодь є пуста, то історія нашої країни, особливо в останнього часу, свідчить те, що молодь може робити великі звершення. Я дуже радий, що у нас є така молодь, яка може повстати, може поставити все на місце, може думати про очищення нашої нації. І нам тільки треба молодь правильно виховувати. Виховувати молодь треба сьогодні любов'ю і власним прикладом. Це стосується старших людей, які повинні показувати правильний приклад для молоді. Люди колоною рушили з центра міста до Воскресінецької гори. Там усі помолились за мир та спокій в Україні. Потім кожен зміг спробувати себе в ролі стрільця. Особливо сподобалось коломиянам, що дійство проходило на природі. Спеціально сюди прийшов, зрозуміло, що разом з усіма візьму участь і в хресній ході, і в усіх акціях, і в спробуючи, і в стрільбах. І думаю, що на таких патріотичних акціях і заходах і повинна виховуватись молодь, а ми бачимо, як молодь в подальшому, коли потрібно, вміє захищати нашу вітчизну. Організація, участь і святкування, цьогорічне святкування Дня Конституції, а особливо Дня молоді, на мою думку, є найбільш доречнішим за всі роки, відколи я себе пам'ятаю. Адже роблячи висновки з останніх подій 7 місяців попередніх, сьогодні ми, молоде покоління, дійсно заслуговуємо. І сьогодні нам дуже приємно чути побажання, подяки в свою сторону і в сьогоднішній день. Адже саме від нас залежить наше майбутнє. І попереду у нас дуже багато роботи, не почати край роботи. І як сьогодні сказав мені мій побратим у нашому діалозі, що революцію розпочинають романтики, продовжують її фанати, а перемагають тільки патріоти. Отож я нам бажаю бути дійсно справжніми патріотами своєї землі, своєї України і своєї батьківщини. І тоді ми переможемо, але переможемо разом. І за нами перемога. Сила!